З нами на зв'язку Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Пане Володимире, вас вітаємо. Вітаємо. Вітаю усіх. Доброго ранку. Хочеться поговорити про перспективи цієї справи і про те, що нам робити з судами, щоб у цій справі перспективою було покарання належне, а не просто, як я припускаю, може бути друга фаза, що адвокати подадуть апеляцію, потім буде тримання у вигляді цілодобового домашнього арешту, потім знову буде апеляція, потім буде затягування процесу, і потім через кілька років тандир може мати просто умовний термін. Я правильно розкладаю цю ситуацію? Ми вже мали не те, що подібні прецеденти, але... Ну, ви розкладаєте, якби, самі ланцюжки, як може розгортатися все. Виключати нічого не можна, тому що станом на сьогодні, скажімо, якщо по статистиці брати, у нас було за роки проти голів судів порушено десь там до 10 кримінальних справ, і практично ні одна не отримала вироку і покарання, ніхто не поніс повноцінного. Тому допускати можна все, але для цього повинні працювати ефективно, якісно і абсолютно прозоро і чесно і працівники правоохоронних органів. На сьогодні позитивно вже те, що йому обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою без внесення права застави. Це говорить про те, що надзвичайно прискіпливо буде проводитись прискіпливо з точки зору права. Тобто законно, на підставі тих слідчих, експертних дій, які мають відбутись по закону. І я переконаний, що враховуючи великий резонанс, справа буде на особливому контролі і в Офісі Генерального прокурора, і громадськість буде слідкувати. Тому я дуже сподіваюся, що буде проведено швидко, оперативно слідство, і матеріали будуть необхідні, підготовлені до суду. Є ряд необхідних експертиз, які потрібно зробити, коли тандир стверджує, що у нього немає стану алкогольного п'яніння, він не вживав. Це все підтвердить експертиза. Ви знаєте, що взяті у нього були біологічні зразки, навіть в примусовий спосіб окремо. Тому я дуже сподіваюся, що справа буде от бачите, і ви, непевно, говорите. Ви говорите, я дуже сподіваюся, і ви говорите з огляду на резонанс. Так. А як нам, суспільству, ну, постійно резонувати, тобто безкінечно писати пости, безкінечно зважати на цю ситуацію, скільки б часу вона не тривала, а ми розуміємо, що цей градус, він зменшиться. Чому просто не можуть працювати суди? Ми ж прагнемо того, щоб працювала система, а не суспільство своїми постами ширило цей резонанс. Напевне, має бути все простіше. Хоча, звичайно, все починається з резонансу і запиту самого суспільства. Ну, ви абсолютно правильно ставите питання. І не тільки ви, і не тільки наше суспільство. Сьогодні всі міжнародні інституції, міжнародні експерти, майбутні потенційні фінансові донори, скажімо, хто готовий допомагати Україні по відновленню після війни, на перше місце, найголовніше, виносять питання чесних, справедливих судів, сучасної, модернізованої суддівської системи, коли будуть захищені і бізнес, і прості люди. І ви знаєте, що в Україні розпочався цей процес. Ще з 2014 року розпочалась реформа суддівської системи, розписані кроки, що потрібно робити. Хочу сказати, що за останні роки Верховна Рада прийняла ряд важливих законопроєктів, які стали законами, які розблокували, скажімо, діяльність важливих інституцій, таких як Вища Рада правосуддя, кваліфікаційна конкурсна комісія, яка має працювати для того, щоб відбирати суддів, оцінювати їх якісь незаконні дії і таке інше. Сьогодні ми по Конституційному суду зробили вже певну роботу з тим, щоб проводити відбір суддів в прозорий спосіб. Але є проблеми. Є проблеми, в першу чергу, пов'язані з тим, що в свій час, коли починалась реформа, люстрацію практично серйозно не пройшли ті, хто працював до цього на посадах суддів. Багато з них продовжували цю роботу.
І станом на сьогодні всі комісії по доброчесності, кваліфікаційні і таке інше, вони теж скомплектовані багато, в тому числі з числа суддів. Ще раз кажу, зараз ця система поступово міняється. І я знову ж таки висловлю сподівання на те, що нам вдасться довести, провести до кінця цю реформу, а тоді не буде виникати питань стосовно ефективної роботи суддів. Пане Володимире, ваш колега і, власне, голова Комітету з питань правової політики Денис Маслов, він повідомив, що Верховна Рада буде звертатися до РНБО, до Ради національної безпеки і оборони щодо негайного розгляду на засіданні РНБО питань фактів проявів корупції, інших порушень закону представниками судової гілки з огляду на необхідність забезпечення національної безпеки і інтересів України. Це я вже процитував. Власне, цей проєкт постанови з пропозиції ухвалення заяви з подальшими діями, а чи не буде, власне, розглядатися участь або ж розгляд Радою національної безпеки України втручанням в в судову систему правосуддя, яка має бути незалежною? Ну, дивіться, я не хочу там критикувати чи коментувати думки своїх колег. Питання в тому, що судова система базується на понятті права, верховенства права, законності. От з цього потрібно виходити. Ні окремі якісь постанови, ні Верховної Ради, ні дії або рішення РНБО нашого, вони ж не додавлять чіткої роботи системи органів правосуддя. Тут нічого нового немає. Ми маємо просто послідовно завершити ті кроки, які були заплановані, і створити таку систему, при якій все, починаючи з відбору кандидатів на посади суддів. Подивіться, ми багато чого зробили. Раніше ж, наприклад, те, що стосується Верховного суду, Конституційного суду, суддів іншої інстанції вищої, туди попадали виключно судді, які працювали до цього в цій системі. І вони могли бути і не корумповані, могли бути там і порядні люди, але могли попасти ті з сумнівною репутацією. Сьогодні ми дали вже змогу, дали дозвіл на попадання на посади суддів представників, скажімо, адвокатського корпусу, представників наукових інституцій, тих, хто має досвід в галузі права в цілому, а не тільки в роботі суддів. І багато іншого. Сьогодні мають потужно працювати ради доброчесності. І саме головне, вони ж сьогодні працюють. І там громадськість представлена дуже широко. Але їх висновки, вони є часто такого рекомендаційного характеру. А вони повинні бути обов'язковими. І їх рішення мають бути бар'єром для проходження цих непорядних або сумнівних кандидатів на посади майбутніх суддів. А як тоді зробити, щоб ці рішення були не рекомендаціями? Ми над цим в тому числі працюємо. Подивіться, ми внесли зміни до закону про відбір суддів в Конституційний суд. Там є експертна така рада, яка складається з 6 кандидатів, троє від української сторони, троє міжнародні експерти. Так от, раніше Венеційська комісія нам давала висновки, що це правильне рішення. Потім вони змінили своє ставлення до цього і говорили нам про те, що потрібно, щоб було 7 представників і збільшити кількість міжнародних експертів, і щоб за ними було право голосу якби визначальне. Ми зараз працюємо над тим, щоб, ще раз кажу, змінити навіть ті закони, які вже начебто почали працювати, але практика довела їх недосконалість. Тому багато моментів станом на сьогодні нам потрібно, ще раз кажу, пане Володимире, програма... зараз нам треба з вами завершувати вже, тому що кінець години, але одне малесеньке питання. А наскільки досконалим є в залі і коректним суду питання людині, яка збиває нацгвардійця, чи могла б така швидкість, по-вашому, спричинити відразу смерть? Такі питання реально можна ставити тій людині, яка була за кермом? Дивіться, ще раз кажу, до цієї історії потрібно відноситись, виходячи і аналізуючи виключно з точки зору закону. Є сьогодні, буде проведена експертиза. Якщо буде доведено, що було перевищення швидкості,
Тобто скоростний режим порушений, тут взагалі немає ніяких питань. Зрозуміло, але ж, напевно, не сам той, хто був за кермом, має відповідати, чи така б швидкість призвела до смерті людини. Володимир Арешонков, член комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, був з нами на прямому зв'язку.